в Україні, пані та панове. Я рада з вами зустрітися сьогодні і обговорити дуже важливі проблеми в нашому політичному житті. І, звісно, вічна пам'ять нашим героям, що віддали своє життя за Україну і вічна помста нашому ворогові. Тема нашої сьогоднішньої розмови надзвичайно складна і глибока, геополітична з одного боку, а з іншого боку, стосується винятково нашого з вами життя. Літаки і мова f 16 і винищувачі, які ми віддали Московії в обмін, начебто за свої борги. Свого часу одна чарівна пані, я не думаю, що ви її пам'ятаєте, президент Латвії сказала дуже слушну фразу. А очолювала вона цю державу від 1999 до 2007 року, власне, тоді, коли українці максимально роззброювалися і здавали свою зброю московитам. Так, от, тоді президент Латвії, бо зазвичай ми слухали президентку Литви, правда, тоді президент Латвії на прізвище Вайера Вікі Фрейберга, ще раз наголошу, 1999-2007 рік, сказала дуже страшну річ. Страшну, але правдиву і правильно, що українці продали душу дияволу за російський газ. Продали душу дияволу за російський газ. Сказала пані, представляючи державу, що сьогодні є неабияким зразком для нас у поступі державу, яка належить і до Європейської унії, і до НАТО. І саме належність цієї держави до НАТО гарантує Латвії безпеку. Очевидно, що латвійці і литовці, так само і естонці, не продавали душі своєї за московський газ. І, очевидно, шановна пані, мала рацію, коли це казала. І ось ми зараз з вами маємо цю проблему спільно проаналізувати. Я буду вам дуже вдячна за ваші роздуми у наших коментарях. Дуже дякую, що ви підтримуєте наш канал, що підписуєтеся на нього, що поширюєте наше спільне бачення проблеми. Так от, про що це я? У єдиних новинах, не знаю, чи ви дивитеся цей маратон, я почула, як один журналіст, усміхаючись і з неабияким задоволенням сказав, що умовою отримання україною літаків F16 є тепер вивчення англійської мови. Тому наша тема сьогоднішня літаки і мова. І чи справді так, що отримання тих винищувачів знати англійську мову, у яких взаємозв'язках перебувають між собою? Перебуває цей чинник, який може зіграти переломну роль у нашій війні. Всі ми з вами максимально очікуємо і наближаємо нашу перемогу. І всі ми хочемо знати, коли ж нарешті станеться цей переломовий момент. Бо, будьмо відверті, кінця в цьому жахові немає. Війна перейшла у свою затяжну фазу, а затяжна фаза це насправді перемагає той, хто стійкіший. Але ми мусимо дивитися правді і очі і розуміти, що ворога значно більше, ніж нас, в рази, в разів чотири. І кількісно за м'ясом і за зброєю. Тому ми всі особливо очікували, власне, на f 16 розуміючи, що саме ці літаки можуть стати переломним моментом у війні із Дикою Москвою. Бо провадити контрнаступ без авіації, мені здається, що це навіть не військовим експертам зрозуміло переможно досягнути цього. Надзвичайно складно, а можливо, нереально. І ось що ми з вами почули: ми з вами почули, що перша група з шести українських пілотів дякувати Богу, що не льотчиків, українською мовою пілот це літун. Згадайте збірку оповідань Валеріана Підмогильного, яка так і називається Військовий літун. 1924 рік. І не треба мене звинувачувати в тому, що це, мовляв, Галицька мова Південно-Західна, Валеріан Підбогильний родом із Дніпропетровщини, яка чомусь і досі не є Січеславщиною через стоп кранів у нашій Верховній Раді. Так от збірку він свою називає військовий літун. Далі головний герой Івана Багряного осада Гецеманського за фахом також Літун. А Багаряний родом ізвідки, із зовсім не зі Львова, а родом із Сумщини. Так, от що ми зробили зі своїми словами? Ми зі своїми словами зробили те саме, що зробили з нашими винищувачами. Ми наші винищувачі розпиляли на металобрухт, і ми наші винищувачі, ту, які оце летять зараз на нас, здали московитам. А слова свої викинули з мови і забрали чужі. Тобто мова відразу сигналізує про те, як ми думаємо і куди ми рухаємося. Тобто ми не рухаємося до визволення, принаймні тоді. Коли вилучали з нашої лексики унікальні слова, серед яких слово літун. Так от, шість наших літунів або латинською пілотів, англійською пайлет чомусь мають розпочати своє навчання зовсім не з серпня, як нам було обіцяно, а щонайменше із січня наступного року. І чому? Виявляється, через те, що вони спершу мають пройти. У Великобританії чотиримісячну мовну підготовку. І це стосується панове, тих літунів, які абсолютно добре підкреслюю, володіють англійською мовою. Начебто, у Великобританії вони мають опановувати термінологію відповідної галузі. Даруйте, але тут, як філолог, можу вам чітко ствердити, що термінологію якоїсь галузі цілком логічно. Опановувати разом із самою мовою. Позаяк більшість англійської термінології, це я можу ствердити як доктор наук, більшість англійської філології, термінології, базується на петомі англійській лексиці, це по-перше. По-друге, на латинських основах чи грецьких, то нашим з вами літунам, які володіють англійською мовою, явно не треба для цього аж 4 місяці щоб начебто вузько опановувати, скажімо так, авіаційну термінологію. Це означає, що нам брешуть. Це означає, що шукають привід, як би відтермінувати постачання Україні тих літаків, щоби не наближувати нашу перемогу, Щоб таким чином вибудовувати свою ідеологію взаємин з Москвою. В той момент, коли Україна з Москвою має укласти мир. Війна ж колись має таки закінчитися. Ми всі про це мріємо. Крім того, шановне панство, в англійській мові є таке слово, звучить воно чек-ліст чи чек-лист, хай буде нашою мовою чек-лист. Що це означає? Це означає, що коли американці створили якийсь там літак, вибачте, я забула який. І літунам було складно опанувати. Керівництво тим літакам, а це треба було зробити дуже швидко, то саме для тих літунів уклали інструкцію. І цю інструкцію назвали ось цим тепер відомим нам всім англійським словом, checklist, де в цьому листі кожному літунові, не в листі, а в цій інструкції, кожному літунові покроково було розписано, як він має керувати літаком. Хоч спершу була пропозиція компанії, яка виготовляла ті літаки, спростити керівництво літаком, на що засновники компанії пішли таким способом дати в руки літунові інструкцію. Скажіть, будь ласка, то чи треба було для того аж 4 місяці, щоб, наприклад, взяти інструкцію до рук, скажімо, вона має 4 сторінки, і вивчити це? І мають це вивчити люди, які вже знають англійську мову? Отже, ми робимо з того висновок, що знову викидують на поверхню мовну карту, вже тепер англомовну карту. Щоб за цією англомовною картою приховати справжні мотиви, за якими криється страх перед перемогою України над Москвою. А також страх перед тим, що Московія має бути розгромлена. В інший спосіб. Світ ніколи не перебуватиме в безпеці. Тому літаки не дають зараз, а обіцяють, скажімо, ну, якщо навчання щонайменше із січня, то до наступного літа. Це попри те, що спочатку було сказано, що наші літуни можуть навчитися кермувати літаками упродовж півроку. Ось така карта розігрується тепер з мовою і літаками. І відкриті джерела чітко вказують нам на те, що в Америці є відповідна група, так звана партія миру, яка намагається віднайти будь-які способи, щоб залишити статус-кво взаємин із Московією. Серед цієї партії миру називають передусім радника з питань безпеки, пана Байдена, пана. Селівана. Саме цей Селіван начебто малює перед Байденом ось ці червоні лінії, які президент має не переходити, щоб начебто не ескалувати взаємини із Московією. І нам здавалося, що вже на якомусь етапі цієї страшної війни з Україною і нашого з вами героїзму прибічники цієї партії зрозуміли. Що найкращий спосіб умиротворення ворога це знищення його, але як бачимо знову на наших очах відбувається відступ від цього рішення забезпечити Україну дальнобійними ракетами і винищувачами, щоб ми реально здобули перемогу, яка означає розпаду Москви, бо замало нам перемогти. Нам потрібно знищити вогнище зла. Чи готовий до цього світ? Як бачимо, не готовий. З огляду на те, як він реагує спершу ж на своє погодження дати нам літаки F-16. Щоби зрозуміти доконечну мотивацію Сполучених Штатів Америки і якомога меншою мірою пригасити наші з вами претензії до когось, правда, ми ж з вами це просто аналізуємо. Це ж не штука комусь висловлювати претензію. Найважливіше з'ясовувати, чому світ мислить так, а ми мислимо по-іншому. Чому ми розуміємо, що для нас ці літаки будуть переломовими у війні, і це розуміють вони, але вони більше стурбовані майбутнім Московії, ніж перемогою України. Хоч з одного боку, вони усвідомлюють, що не дай Боже Україна зазнає поразки у цій війні побідоб'єсії Путіна. Призведе до повного і абсолютного світового колапсу. Але щось цих людей стримує в тому, аби надати Україні реальну допомогу, а не обіцянки і відтермінування або даруйте жаргоном відмази, як ось тепер вивчити англійську термінологію. Так от, щоб краще їх зрозуміти, я пропоную вам, як завжди, у наших з вами розмовах історичний екскурс. Але я не буду далеко заходити, як зазвичай я це роблю з екскурсією у 100 років. Я зайду у рік 94-й. Я зайду у так званий Будаперський меморандум, відповідно до якого нам гарантували безпеку передусім Штати Америки і Росія, домовившись між собою. Суть їхньої домовленості полягала в тому, аби забрати у нас ядерну зброю. І максимально знейтралізувати нас як самостійну державу, бо проти самостійності української держави категорично виступав тоді президент Сполучених Штатів Америки Буш. Про це я скажу вам трошки далі і більше. Так от, перш ніж я проаналізую ось ці ментальні злитки очільників Сполучених Штатів Америки. Хочу наголосити на тому, що передувало Будаперському меморандуму. Бо про Будапештський меморандум ми з вами говорили неодноразово. І мені здається, шановне панство, що саме тоді нам стане набагато зрозумілішою сучасна політика США. Отже, що передувало Будаперському меморандуму? Будаперському меморандуму передувала дуже цікава програма, програма з дуже цікавою назвою. Бо слова це папірці, це пропорції, які ведуть нас життям. Тільки ми не завжди вміємо прочитати ці словесні символи. Програма називалася так: програма спільного зменшення загроз. Інакше кажучи, програма двох американських сенаторів від двох партій. Як бачите, в концепційних питаннях інтереси партій сходяться, тому що це інтереси її величності Америки. Це логічно. Так мали би робити і депутати нашої Верховної Ради. Так от, тут збіглися інтереси її величності Америки через депутатів від демократів і від республіканців. Тому програма отримала назву Програма Нанна-Лугарда. Лугарда чи Лугарда, вибачте, не знаю, який там буде правильний наголос. Цю програму створили в грудні 1991 року. І ця програма колосально вплинула, панове, на нашу з вами долю. Ця програма запрограмувала війну. Ця програма принесла Україні смерть. Ця програма принесла Україні нескінченну війну. І їм можна би було закінчити з допомогою f 16 Але нам відтерміновують ці літаки. В чому суть цієї програми? Отже, цю, ця програма декларувала знищення зброї масового ураження, де в країнах СНД. Але вона абсолютно не була поширена на країну, що називається Московія або Росія. Для чого? Щоби зброя ядерна боже борони, вважали автори цієї програми, а отже, американський істеблішмент, скажімо так, щоб зброя не потрапила до недружніх для Америки країн. Бо Америка обстоюючий інтерес свій. Звісно, ми можемо образно говорити, що це основний поліціянт світу. На воротах свободи і демократії. Хоч ця свобода і демократія, як бачимо, надзвичайно відносна. Отже, офіційна назва цієї програми Акт 1991 року про скорочення радянської ядерної загрози. Що відображала ця програма? Ця програма панство відображала те, що відображає сьогодні не надходження Україні літаків f 16 Ця програма відображала увага, Усвідомлення того, що Московія це надійний партнер і гарант безпеки, і не треба Московію рухати, треба лише змінити фасад, треба лише змінити декор. Декор Совєтського Союзу спав, треба поміняти інший декор і вибудовувати з Росією такі взаємини, які вибудовували Сполучені Штати Америки з Совєцьким Союзом. Нагадаю, що Сполучені Штати Америки... Визнали Совєтський Союз за самостійну державу, державу терориста, державу убивця в 1933 році, тоді, коли ми з вами вмирали з голоду. Саме тоді вони визнали цю державу на міжнародній арені за самостійного суб'єкта. А вже потім президент Сполучених Штатів Америки Рейган у розмові із нашим очільником антибільшовицького блоку народів Ярославом Стецьком. Назвав Совєтський Союз імперію зла, але це було набагато пізніше, це нас вже не рятувало. І як бачимо, мало рятує сьогодні. Що ж відбувалося далі? Далі Буш не хотів розпаду Совєтського Союзу, він сказав Горбачову, пригадуєте, був такий чоловічок, він сказав Горбачову, цитую, що це не в інтересах Сполучених Штатів Америки. Тому, якщо зараз Сполучені Штати Америки. Не передають нам F16, хоч це питання було погоджено, то це також не відповідає, напевно, інтересам Сполучених Штатів Америки. Тому що американці ведуть свою велику, як вони кажуть, геополітичну гру. Для цього навіть створений відповідний англійський термін. Зараз спробую я цей термін знайти. Так, звичайно, game changer, тобто зміна гри. Вони розуміють, що якщо вони дають літаки, гра різко змінюється і ставки України підносяться дуже високо, і Україна стає державою переможцем, хоч як на себе цю перемогу будуть перетягувати і наші партнери у цій перемозі? Ну, спершу роззброювачі, це тепер вони стали партнерами. А раніше вони були тими, які нас роззброювали. Тому цілком логічно, що зараз вони мають повернути нам зброю. Але коли вони можуть її повернути? Коли ми самі повернемо собі свою внутрішню силу, силу переконань і силу усвідомлення того, яку ми будуємо державу і для кого ми цю державу будуємо. Поки що я не бачу ясних цілей нашого проводу держави. Але я повертаюся до, до Буша, який не хотів розпаду Совєтського Союзу, і про це сказав у Горбачову, що це не в інтересах Америки, щоб Совєтський Союз розпався. Хоча безкомпромісні члени республіканської партії. Категорично виступали за те, зокрема, міністр оборони Дік Чейні вважали, що саме розпад Совєтського Союзу це найблагодатніша історична подія того часу. Буш, попри те, переконав Горбачова, що він буде, приїхавши в Україну, а це було 1 серпня, що він буде переконувати українців не боротися за свою незалежність. Він також застерігав від цієї незалежності. За якої цитую віддалений деспот зміниться на локального? Чуєте, які уявлення в Буша? А отже, я впевнена, і в певної частини теперішнього істеблішменту Америки можливо представник цього істеблішменту і є пан Саліван, які в них були уявлення. Тобто не треба деспота віддаленого міняти на деспота локального? Що він мав на увазі? Що українці, до прикладу, оберуть собі якогось тарана. Що далі? Американці не будуть, каже Буш, підтримувати тих, хто шукає незалежності, щоб замінити віддалену тиранію на локальний деспотизм. Вони не стануть допомагати тим, хто просуває, а далі йде просто приголомшливий, приголомшливий термін. Ви такого ще, напевно, не чули. Ми його почули лише з уст Буша, отже, воно живе в глибинах американського менталітету. Ми повинні це знати. Він назвав це суїцидальний націоналізм, заснований на етнічній ненависті. Якщо хтось приголомшений з тих слів, то зацитую це англійською. Americans will not support those who seek independence in order to replace a far-off tyranny with a local despotism. They will not add those who promote a suicide nationalism based upon ethnic hatred. Ось пряма мова Буша. Пізніше з'ясувалося, шановне панство, що Буш сам, сам бо писали йому цю промову його речники, сам дописав ось це поняття суєцидального націоналізму, який нашою мовою ми можемо перекласти таким красивим відповідником, як згубного націоналізму. Ви уявляєте, який оксюмерон, згубний націоналізм. Це все одно, що казати, ну, мертва вода. Бо вода живить завжди. Існує шовінізм це згубна категорія. Націоналізм згубним не буває. Існує імперіалізм це згубна категорія. Тобто, поєднувати так такі терміни означає мислити хибно. Це я дуже шем'яко висловилася на адресу Буша. І яке щастя, що українці Буша не послухали. І українці проголосили незалежність. Проголосували за цю незалежність у грудні. Понад 90%, здається, якщо я не помилилася. Обрали собі тоді такого президента, який накладався на тодішній менталітет українців Кравчука. Але Кравчук, слухаючи у Верховній Раді виступ Буша, категорично не сприймав ось цієї позиції, що Україна не має стати незалежною державою. Цей комуніст, хоч як це дивно, виступав за незалежну українську державу. Як він її розбудовував, це вже інша тема. Розмови нашої з вами спільної, але ми не послухали тоді Буша, і Совєтський Союз розпався і виникли незалежні держави. Але я повертаюся до цієї програми, про яку ми з вами говорили. Що передбачала ця програма спільного зменшення загроз відповідно до цієї програми? Спільного зменшення загроз, зверніть увагу спільного, тобто українці мають відмовлятися від ядерної зброї. А якщо це спільне зменшення загроз, то і московити мають відмовлятися, правда? І відповідно до цієї програми Америка мала би ставити відповідні умови Московії. Але Америка не ставить жодних умов Москві. А навпаки, Америка спільно з Москвою ставить умови Україні. І Україна з огляду на свою слабкість, з огляду на щойно відновлювану суб'єктність після голодоморів. Після репресій, після терору щодо неї, після вбивства із усіх боків не знаходить в собі сили відкинути цю програму, яку нам накидують ці дві держави, які сьогодні у нашому з вами в прямому значенні житті, бо нас убивають сьогодні вже в наших спальнях. Ми і досі від цієї програми залежимо, і від тих двох держав. Отже. Відповідно до цієї програми, саме цієї програми, яка переросла потім в Будапештський меморандум. Але Будапештський меморандум, ви ж розумієте, це верхня частина айсберга. А спідня частина айсберга, це власне ця програма, про яку я вам розповідаю. Отже, передала Росії 176 міжконтинентальних балістичних ракет та до 4200 тактичних ядерних ракет. Також. Українці відповідно до цієї програми знищили і передали тодішній Російській Федерації 42 стратегічні бомбардувальники: ту 95 і ту 160, ті, які бомбардують нас сьогодні. Кажуть, що половину парку літаків в Московії це власне ті, які ми передали тоді Москві відповідно до цієї прекрасної програми. Під тиском країн Заходу. А Захід аплодував розброєнню України під тиском країн Заходу Україна вимушена була порізати 60 бомбардувальників Ту-22М та 7 Ту 142 під наглядом чиїм наглядом американських інструкторів. А ще Україна в межах виконання цієї програми утилізувала 487 крилатих ракет Х-55. Та ще 581 ракету передала Росії, нібито як борг за газ. Повертаюся до цитати, з якої починала нашу бесіду: Українці продали душу дияволу за російський газ, сказала президент Латвії. Отже, варто нагадати і інше, що від Росії, яка тоді була учасником цієї програми, не вимагали утилізовувати якісь ракети та бомбардувальники. Не кажучи вже про ядерне озброєння. Навпаки, це все мало зосередитися в руках Москви. І тепер Москва шантажує цілий світ ядерною зброєю. І тепер Селіван закликає президента Америки не порушувати цієї червоної лінії, тому що у руках Путіна та зброя, яку американці йому і віддали в руки відповідно до саморуч написаної програми, цікаві глобалістські ходи. Правда? 2000 рік став вирішальним щодо рішення про ліквідацію стратегічної авіації в Україні. Ліквідація цілої галузі стратегічної авіації в Україні. Ухвалили це в жовтні цього ж року. Контракт на проведення робіт зі знищення дальних бомбардувальників Ту-22М України та їх озброєння підписали в липні 2002 року. Між ким? Між агентством. Зі зменшення загроди Міністерства оборони США і американською фірмою Raytheon Technical Service, а також субпідрядником тих робіт державним підприємством Міноборони Українська Авіаційна Транспортна компанія, яка мала спостерігати за самовбивством. За яких прем'єр-міністрів це відбувалося? І за якого президента це відбувалося? Це все відбувалося за часів президента Кучми. Це все відбувалося за часів таких прем'єрів, як Валерій Постовойтенко, Віктор Ющенко, Анатолій Кінах і Віктор Янукович. Ми ж розуміємо, що ключову роль у тих процесах відігравав передусім президент. Тому що це міжнародна зовнішня політика. 27 січня 2007 року на авіабазі Полтава. Зліквідували останній 60-й стратегічний бомбардувальник ту 22М, як такий, що міг оснащуватися ядерним озброєнням? Його знищили. За тим знищенням спостерігали літуни в шоковому стані. звісно. Виникає запитання: хто був автором ідеї знищити наші бомбардувальники в обмін на, начебто, борг перед Московією? Звідки взявся борг, це інше запитання? Ми ж розуміємо, що тодішні очільники Нафтогазу все, що їм не вдавалося належно робити, списували як борг державі, а надприбутки клали собі в кишеню. Так от автором цієї ідеї, щоб здати нашу стратегічну галузь в авіабудівництві бомбардувальники, здати їх Москві, був такий собі очільник Нафтогазу Ігор Бакай. Пам'ятаєте такого? Як ви думаєте, де він зараз? Десь в бліндажах захищає українську землю? На Донеччині? На Луганщині? На Запоріжжі? Де він, цей Ігор Бакай? Кому належала цю, ця ідея, яку прийняло тодішнє керівництво України? Ні. Після помаранчевої революції він відразу втік до Москви. А що він далі зробив? Ну, далі він прийняв московське громадянство. Ось так, шановне панство, сьогодні. Ми платимо за власну неспроможність на початку 90-х років. Чи були тоді в Україні політики, які виступали категорично проти такої позиції? Звісно, серед тих політиків у першу чергу Левко Лук'яненко, В'ячеслав Чорновіл, Іван Драч, ну і інші. Пан Костенко, який входив власне, в переговорну групу на самих початках і застерігав від тих жахів. Їх хтось слухав? Ні. Так само, як і зараз. Націоналістів не слухають. Коли треба воювати, то, звісно, на фронт. А коли треба аналізувати те, що вони кажуть, то це не на час. І от ще одна мантра брехлива, яку запускають московити. Московити запускали і запустили мантру, начебто про те, що до розпаду Соєцького Союзу призвів Захід і Сполучені Штати Америки. Як бачимо, ми з цієї оповіді, а це факти, навпаки. І Захід, і США робили все для того, щоб Совєтський Союз не розпався, бо це не відповідало їхнім інтересам. Бо в них все було домовлено, вони прекрасно торгували, вони прекрасно розігрували собі полярності, свої протиборства, вісь зла і вісь добра. І щоб, начебто, не допустити хаосу, зосередити в руках лише Московії. Ядерну зброю. Отже, чи відчуваєте ви перегук між тими історичними подіями, які відбувалися на початку 90-х років, і з тим, що відбувається сьогодні, із f 16 Я думаю, що цей історичний урок прямий. Чи вдасться сьогодні українцям не повторити цієї помилки і жодною мірою не прийняти отих моделей, які нам знову накидує світ, щоб зберегти статус-кво? Московії, і не зробити найосновніше спільними зусиллями знищити зло цілого світу для цілого світу. Отже, це залежить винятково від нас з вами, від кожного з нас, від нашої позиції щодо внутрішньої політики чинної влади і від оцінки наших зовнішніх партнерів, щодо яких ми ніколи не маємо мати замилування, а навпаки. Маємо володіти знаннями дуже простими, що кожна держава діє винятково у власних інтересах, чи то Сполучені Штати Америки, чи то Польща, чи то Європейська Унія. І перш ніж сьогодні гнівно вибухати проти заяв одного із чиновників НАТО, який сказав, що Україна начебто. Може поступитися своїми територіями, щоб стати членом НАТО, то перш ніж обурюватися з цього приводу, треба вибудовувати дуже поважну, сучасну військову стратегію України і воєнну, чого у нас ніколи не було. Навпаки, ми щодня розброювалися. Ми закликали до миру, замість того, щоб закликати націю до боротьби. Тому. Завершу нашу сьогодні з вами довгу розмову ще раз думкою пані президента Латвії, яка звучить як пересторога нам сьогодні. Українці продали душу дияволу за російський газ. Тоді. Тепер цей диявол, забравши тоді, у нас душу, приходить по наше тіло. І не тільки в окопах і бліндажах, приходить по наше тіло у наших спальнях. Отже, перемога в наших руках так само, як і поразка. Відступати нам нікуди. Пригадуєте, як казала пані Голдемеєр, ми хочемо жити. Вони прийшли нас вбити. У нас нема території для компромісу з ворогом. Переможемо! Бо аналізуємо, думаємо і правильно обираємо. Слава нації!